Вітаю, друзі! Ми постійно вам кажемо про те, що інструмент потрібно підбирати безпосередньо під ваші завдання. Які саме завдання має кутова шліфмашина від компанії Bosch GVS 670? За рахунок потужності 670 Вт та невеликої ваги всього 1,5 кг, дана кутова шліфмашина найкраще підійде для різки металу малої та середньої товщини, а також за необхідності зачистки та шліфування у невеликих обсягах. Купуйте якісний інструмент у компанії Instrumentarium, а наші фахівці вам у цьому допоможуть.